Працівники Черкаського зоопарку готують його інфраструктуру і тварин до зими. Зі слів директора підприємства Євгена Вана, тут є дві котельні, які працюють на твердому паливі. Для їхньої роботи закупили 50 тонн палет. Дизельні генератори у котельнях дадуть змогу працювати в разі відключення електроенергії. Однак котельні опалюють не весь зоопарк, тому мають намір придбати ще один потужний дизельний генератор. Це дозволить котельням функціонувати навіть у випадку віялового чи тривалого відключення електроенергії. Частину коштів на придбання генератора вдалося зібрати завдяки Асоціації зоопарків України. У критичні періоди важлива підтримка відвідувачів, адже за кошти, які надходять від реалізації квитків, можна годувати тварин, доглядати за ними, підтримувати інфраструктуру.